Чому Україна стала жертвою гібридної війни? У чому її відмінності від звичайної? Чи може Україна перемогти у такому протистоянні? На ці та інші питання мали змогу почути відповіді офіцери Одеського гарнізону на відкритій лекції політичного експерта, автора книги «Гібридна війна. Вижити і перемогти» Євгена Магди. Власне, лекція була про те, які є виклики гібридної війни. Я вважаю, що для військових важливо їх зрозуміти, оскільки це не завжди те, чому їх вчили у військових училищах та університетах і академіях, але це ті виклики, з якими вони постійно стикаються і на які їм потрібно вміти реагувати. Те, що відбувається, є достатньо серйозним викликом, і до цього треба підходити всерйоз, тобто тим більше, що події 2014 року в Криму показали нам, що ми не повинні розслаблятися, а ті, кого ми вважали своїми друзями, своїми стратегічними партнерами, вони насправді виявились підступними агресорами. Експерт впевнений, що зовнішній ворог України усіма силами прагне породити у нас скепсис по відношенню до української держави та зневіру у можливість її існування та повноцінного розвитку. Ми, відповідно, повинні кожен так, як сам з нас може, на ці виклики відповідати і демонструвати, що ми можемо відповідним чином рухатись, ми можемо відповідно давати відповідь не лише на сході, як це роблять наші військові, а всередині нашої країни, в відповідних умовах нашого розвитку. Гібридна війна – явище нове для міжнародних відносин. Проте віримо, що ближчим часом здобудемо у ній перемогу.